44-річний Роман Вішка родом із Тернопільщини. Там закінчив школу. Після завершення навчання у технікумі – служба у Збройних силах Радянського Союзу. У перші роки незалежності його переводять до Івано-Франківська. У Міністерстві внутрішніх справ Роман Вішка працював оперативником, згодом – на Держслужбі по боротьбі із економічною злочинністю. Після того – УБОС і заслужена пенсія. Заступник голови обласного об'єднання воїнів АТО на війну пішов під час другої хвилі мобілізації. У складі 72-ї окремої механізованої бригади брав участь у боях у районі Сонцева, Амвросіївки, Степанівки, Маринівки. З початком цих бойових дій, у 2014 році, десь, напевне, на самому початку, вже не пам'ятаю, березень-квітень, отримав повістку. З'явився військомат міський, там заповнили, записали те, що їм було необхідно, сказали почекати. Почекав, прийшла інша повістка на проходження медогляду, потім прийшла третя повістка, так я почав, скажімо, свою службу вже в українській армії. Спочатку ми були в Гончарівську, це Чернігівська область, там буквально кілька кілометрів від Десни. Проходили там злагодження, навчання, перепідготовку. Навіть ще до закінчення приїхали з 72-ї бригади представники, набирали, скажімо так, добровольців, хто згідний був уже йти, тому що 72-я бригада вже несла в той час великі втрати. Так ми опинилися звідти з Гончарівська, ми приїхали в Білу Церкву, де 72-я бригада дислокується. Там отримали зброю, пристріляли її, як завжди. Ну і відправили вже в зону проведення антитерористичної операції. Це був червень місяць. Насправді тоді якраз було саме таке, що, знаєте, незрозуміла ситуація. І так, наскільки ми бачили, і наші керівники держави, якоїсь в них бракувало рішучості. Вони не знали, як поступати, як робити. Завжди такі команди якісь віддавались. То вогонь не відкривати, то спостерігати. Коли, щоб ви розуміли, тоді був сектор Д. Ми якраз стояли по українсько-російському кордоні від Амвросіївки і так весь кордон аж практично до Ізварина, до Краснодона. То стояла наша 72-га бригада, закривала, 24-та Львівська і 79-та Миколаївська аеромобільна. І вночі, коли зі сторони Російської Федерації заходять колони, техніка, боєприпаси, жива сила, доповідають, команда спостерігають. Ну, ви розумієте, який стан хлопців, бійців, коли вони бачать ворога, який заходить безнаказано, а їм команда спостерігати. Ну, доспостерігались до того, що вони нагнали техніки, живої сили, боєприпасів. Почали вже росіяни з свого боку розстрілювати, обстрілювати. Почали вже ці гради, урагани, смерчі. Почали з котли. Тоді, можливо, вже наше керівництво зрозуміло свою помилку, а можливо, і не зрозуміло. Хоча дивлячись, і по даний час багато чого незрозумілого. Введення цієї війни, навіть в її назві, антитерористична операція. Хоча я розумію, що антитерористична операція – це десь в якомусь будинку, в якійсь організації, в якомусь приміщенні, правильно, годину-дві вона проводиться, а не терористів, немає сотні танків, важкої артилерії, БМП, БТРів. Ну, хоча в нас так називається. Патріотизм і цей бойовий дух був, мені здається, на найвищому рівні саме тоді. Тільки оцей, знаєте, як то кажуть,
підрізали крила своїми командами, незрозумілими. Хоча так, з тої сторони звідси йшли визволення міст Слов'янська, Лисичанська і так далі, як ви назвали. І практично, якби не ці зрозумілі не дали можливості заходу цих колон з Російської Федерації, напевно, було б вже й давно і закінчилося. Тому що, що ви розуміли, в той час вже, практично десь у липні місяці, 14-го, ну, то так вже навколо Донецька, навколо Луганська, кільце практично звужалось, було замкнуто. Ну, але тут і росіяни побачили, що для них це вже крах. І спочатку вони ще, як то кажуть, маскувалися, перетинали наш кордон, обстрілювали, робили свої арт-нальоти, чи як то назвати, і знову повертались до себе в Росію. Ну, це було буквально тиждень-два. Потім вони вже навіть не перетинали кордон, вони прямо зі своєї території робили ці обстріли, причому обстріли надто потужні, розумієте. Напевно, вже тепер всі розуміють, що таке урагани, що таке смерч. І не було, як то кажуть, для маневру, розумієте, місця? Тому що ми в такій вузькій полості стояли, звідси російський кордон, звідси вже ці бойовики-сепаратисти, да, як їх називали. Причому так якось воно було командуванням розставлено, скажімо, я буду говорити про свою бригаду. Практично бригада була розтягнута на 300 кілометрів. Від Амбросівки до Краснодону. Ну, самі розумієте, як туди доставляти боєприпаси, харчі, воду, пальне під постійними обстрілами. Ці нічні переїзди, доставки, без світла, як правило, хлопці знають, що то таке в цій пилюці. Постійні обстріли, вони дороги пристрільні, тому що немає для маневру, щоб десь зробити якийсь крюк, там 30-40 кілометрів. Ну, маневру там було 10, 12, 15 кілометрів. Хоча це все, як ви розумієте, все прострілюється. Тому несли великі втрати. Як я казав, почались ці котли. До хлопців доїхати не можеш, пробитися. Хлопці, місяць-півтора без всякої підтримки. Волонтери доїжджали до Амбросівки і, як правило, до Сонця. Сонце – це трошки ще, ну так, скажімо, щоб ви розуміли, між Амбросівкою, між Маріуполем. Там штаб був наш 82-ї бригади, туди волонтери доїжджали. Це що їм шана і подяка, тому що зараз, можливо, все рівно вже трошки легше. Тоді держава ну, абсолютно нічим не забезпечила, розумієте? Навіть та форма, той дубок колишній. Ну, воно ж ще хлопці, поки проходили в цій учебці, да, оце злагодження, то вже практично на фронт не було в чому їхати. Воно все розпадалось, розліталось. І все це лягало на волонтерські плечі. Ні бронежилетів не було. Ні шоломів, ні рації. Знаєте, я зараз це згадую так. Ну то жах, розумієте, аналізуючи, як ми воювали, чим ми воювали. Ну, автомат був, от. І там кілька гранат в тебе. Коли почали вже, пам'ятаю, завдяки волонтерам, десь рідко вже і держава почала закуповувати ці бронежилети. Російська Федерація почала цим бойовикам, ну і своїм поставляти вже бронебійні патрони. Саме 5,45 калібр, але бронебійні, які вже ці бронежилети пробивали, пострілювали. Але тим не менше хлопці воювали, хлопці знали, чого вони там, за що вони там, за що і чого. Ну, знаєте, питання абсолютно просте. За свою батьківщину, якби воно, знаєте, не звучало якось пафосно. Але тим не менше, в нас, в українців, є гордість і за
за нашу Україну, за нашу батьківщину, і ми хочемо, щоб вона була потужна, сильна, незалежна у своїх кордонах, щоб, знаєте, нехай в нас не все добре, ну так м'яко скажемо. Хоча набагато гірше все. Але тим не менше, це наша країна, ми самі тут маємо розібратися. І тим більше без якихось вказівок нашого в лапках старшого брата, який століттями, як ви знаєте, просто своїх лабетних не хоче нас випустити, щоб ми жили собі, знаєте, як країна, своїм життям, своїм розвитком і не зважали туди, не завжди очікуючи з півночі, що нас знову візьмуть і заграбастують, і будуть нам розказувати, як ми повинні жити далі в майбутньому. Тому всі це розуміли. І насправді, як би важко не було, хлопці виконували свої бойові завдання, несли втрати, величезні втрати. Справді, про ці втрати ми, я думаю, будемо знати ще не скоро, які вони були насправді. Я думаю, після закінчення років за 10, за 15, за 20, тоді, можливо, відкриється вся правда, як воно було. Коли такий маленький приклад, нашу 72-гу бригаду вивели, ми вийшли в Мелітополь, тому що вже бригада була розбита, хтось в полоні, загиблі, поранені, безвісти зниклі, техніка розбита. Практично вже воювати не було, ким і чим. В Мелітополі вишукувались на тому військовому аеродромі. Розумієте, страшно стало. З бригади стоїть батальйон. Де решта? Великий знак питання. Звичайні хлопці, розумієте, таксісти, дальнобойщики, як кажуть, підприємці, прості сільські хлопці. Ну, різні. Та насправді ніхто не зважав і не розпитував, хто ти був в цивільному житті, чим ти займався. Там, як то кажуть, всі під одним небом ходять. Від кожного залежить життя і твоє, і твого побратима. І молоді, і старші. Знаєте, вчора був в школі, запитують, а як, ну, ніби старші і молоді хлопці. Знаєте, запитувала така старша жіночка, яка в школі працює вчителькою, знаєте, такий відклався стереотип у нас, от молоді, старі, значить дідущина. Ну, яка дідущина? Дідущина хіба з того, знаєте, що якщо хтось старший, то того молодого, знаєте, 21 рік, дивиться на нього як на сина і наоборот ще оберігає, каже, ти посиди, ти постій, ти що встигнеш. От така дідущина, хіба що була насправді. І, знаєте, дуже важко, прикро було дивитись, бачити цих молодих хлопців, які в свої 20-21 рік побачили ці всі жахіття. Які, знаєте, на очах постаріли. Хоча йому 20, а от на нього подивився, йому вже якби і за 30.
всім, хто нас бачить, чує. В нашій рідній Україні. Хочемо всім передати привіт. Наш перший взвод 7-ї роти, 72-ї бригади 3-го батальйону. Хоче поблагодарити одну людину, який зараз поранений, але ми всім йому об'язані. То, що нас навчив, як воювати і як захищати рідну батьківщину. Це Кравчук Ігор Анатолійович, позивний Монах. Це людина, яка настільки предана Україні, що навіть слов не можу знайти. Тому навчив всьому, як воювати. Без нього ми б, мабуть, не витримали тих боїв з мая місяця, які в нас були. Хочу передати своїй внучці. Катя, ти йдеш в школу перший раз. Не бійся, все. Поки тут дід твій служить, все буде нормально. І так само ще одні внучки Лізі, вона переходить з молодшої групи в старшу групу. Так само все. Все, всі? Ні. Що можна всі? Я хочу передати теж великий-великий привіт городу Очакову. Городу Очакову, не переживайте, ми вас тут захистимо, поки ми тут. Своїм рідним, близьким, дочері, трьом синам, внучки і внукові. Ми всі тут. Доброго дня. Вінниці привіт, всім родним привіт. І поздравляю Олексіюк Юлі Володимирівну з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Ура! Все? Тепер слава Україні! Героям слава! Спочатку воно якось все, скажу чесно, трошки якось так безсило, скажу. Розумієте? Там війна, там хлопці гинуть. Приїхав, а тут, знаєте, гулянки, п'янки, салюти. Ти кожного вечора з вікна свого дивишся, там салют, якісь дні народження, щось так. Святкують, феєрверки. Але потім, розумієш, ну тут життя мирне, тут люди живуть і насправді, я вам сказав, незначна частина розуміє, що там відбувається насправді. Отакі запитання, а для чого ти туди йшов? А навіщо тобі то? Знаєте, таке запитання. Мені здається, що такій людині, яка дає це запитання, їй не потрібно нічого відповідати. Ну, що їй сказати? Просто, щоб говорити щось. Хто розуміє, той такі запитання не дає. Це марна справа. От літо 14-го, потім, як я сказав, нас вивели на відновлення боєздатності, як сказали. Ну і десь місяць-півтора прийшла нова хвиля. Поповнились, дали якусь техніку, знову ж таку, знаєте, що а тобі, Боже, що мені не гоже. Ну і ми вже були відправлені, це вже, знаєте, осінь була 14-го. Вже оці перемир'я, це Мінс-1 перший. І ми вже стали під Волновахою, вже там Гранітне, Новотроїцьке, от де і дотепер зараз мої хлопці, побратими, 72-га бригада і так і знаходиться, тримають там лінію оборони. А ви тримаєте з ними? Насправді зараз вже і не дуже є з ким тримати, знаєте, з тим, з ким був, вже теж пішли, демобілізувались і... І так не занадто є з ким вже підтримувати. Вже хлопці теж в цивільному житті. Вже, як ви розумієте, вже шоста хвиля зараз. Це природньо, розумієте? Воно прийде ще місяць, два, півроку, рік. І ті спілки, які, знаєте, отак створені, щоб створені, воно саме все пересіється і залишаться реально дійсно ті спілки, які працюють щось, і вимагають, допомагають бійцям. І це. Це тимчасово. Ну, реально, ви розумієте, які реальні проблеми.
це от, з тими пільнями, я скажу так, банальну річ. Найбільша проблема – це ще по районах, да, ще дають якісь там землі, виділяють щось хлопцям. Тут по місту, кругом міста, ну, дуже важка ситуація з цим. Ну, як ви знаєте, хлопці хочуть отримати ту землю. Земля дорога, чи він побудується, чи він продасть ту землю, але він хоче щось для своїх дітей, для своєї сім'ї, щось мати. Щоб, ну, знаєте, кажуть, пообіцяли, а насправді нічого немає. Ну, просто у нас недавно були збори, і хлопці киплять. А ну, такі хлопці, коли вони закиплять, забурлять, ну, тоді, щоб запізно не було. Ну, зараз подивимося, от після цих виборів місцевих, як воно піде, наскільки завтра, так, перше засідання обласної ради має бути. Понеділок перенесу. Ну, побачимо тиждень за два, за місяць, як воно щось зміниться. Ну, ми якоби розуміли, да, перед виборами, там їхні свої політичні, якісь такі, ну нехай. Ну, зараз вони мають, вже не можуть спиратися, що там вибори, перевибори. Побачимо їхні дії. І насправді багато відсоток в нашому середовищі, які вже на грані, розумієте? Просто на грані. І страшно подумати, що може бути. І насправді наші хлопці, які йшли на вибори, мені невідомо, хто вступив в політичну партію. Так, вони йшли від, ну, таке наше законодавство, розумієте? Спеціально придумали, щоб от пересічний, звичайна людина, чи от, як я, як другий, прийшов з фронту, щоб він не міг піти до влади. Ви це самі прекрасно розумієте, і не будемо говорити, за які партії, скільки треба було давати на ці місцеві вибори, щоб тебе висунули. Але хлопці не вступали в партію, так вони йшли, висувалися. Як мені здається, знову ж таки, десь використали імідж учасників АТО, політичні партії. Десь люди, мені здається, байдуже. Вони голосують знову ж таки. Самі знаєте, як і за кого, бо там поставили 4 бруківки біля під'їзду, а тому лампочку вкрутили. І для них, кажуть, це всього досить. Якщо отак, як воно це все відбувається в нашій державі, то закінчення ще не скоро. Я не бачу фінішу. Тут треба кардинально міняти політику. А от чи наш президент здатний, тут в мене вже є великі сумніви. Хоча, знаєте, перед тими виборами я вселяв надію і думалось, хоча теж поставили так, в такі, як то кажуть, завжди в такі рамки, знаєте, що вибір без вибору. Звичайно, українська армія переможе. Українська армія, наші хлопці, найкращі, найсильніші в світі. Їм потрібна технічна підтримка і звичайні, адекватні, розумні команди. І мудре, знаєте, військове керівництво, стратеги, які повинні мислити стратегічно, а не там оперативно, тактично, а тут ми поставимо блокпост і там, і оце все. Треба по всьому фронту стратегічно мислити і діяти.